Друзі, вітаю вас. ЕТР телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, з нашим телеканалом. І дякую ЗСУ, що дає нам можливість розмовляти навіть на такі теми, яку ми сьогодні обрали. Ми сьогодні про культуру хочемо поговорити і запросити вас на культурне видовище. В театр хочемо запросити вас. Про що ми сьогодні будемо говорити? Зараз з гостями найближчі 20 хвилин ми і поговоримо. Бо з нами сьогодні Юлія Пивоварова, директорка і художня керівниця Українського театру імені Василька. Вітаю вас. Вітаю. І сьогодні з нами Олександр Самусенко, головний режисер Українського театру. Вітаю вас. Вітаю. Дякую, що прийшли до нас. Прийшли не просто так, а прийшли з прем'єрою запросити всіх одеситів, всіх гостей, всіх внутрішньо переміщених особ, внутрішньо розбитих особ, тих людей, які вже 2 роки живуть під час війни, але знають, що поруч з ними, по-перше, є ЗСУ, які бережуть нас, і є культурний фронт, який теж дає нам можливість дихати, дає нам можливість зрозуміти, що життя воно триває, воно все одно яскраве, воно все одно фантастичне, є можливість прийти і хоча б на 1,5-2 години якось винирнути або занирнути у життя. І сьогодні ви прийшли до нас з прем'єрою. Будь ласочка, пані Юлія, що це за прем'єра? Вона якась особлива цього разу. Так, це особлива прем'єра для нас. Ну, ще хочу додати, що Олександр Самусенко – це не лише головний режисер нашого театру, а якраз і режисер саме цієї вистави. Так. Вистава називається «Перевізник». Вона створюється за п'єсою одеситки нашої української драматургіні Ганни Яблонської. Ця п'єса була написана російською мовою. Угу. Називалася вона у перекладі «Човнар», але нам здалося, що все ж таки, якщо російську це лодочник, то човнар трошки не передає повністю назву. П'єса перекладена лауреаткою Шевченківської премії Мар'яною Кіяновською. Дуже хороший, дуже такий якісний переклад зроблений. І ми назвали цю виставу «Перевізник». І нам здається, що вийде цікаво, тому що жанр, який зазначений в цій виставі, це чорна комедія. І на сьогодні нам, ну, мені здається, і нам всім здається, що, скоріш за все, ну, нам треба інколи все ж таки сміятися над тим, що і замислюватися над тим, що відбувається в нашому житті, але все ж таки сміятися і отримувати якісь позитивні емоції задля того, щоб просто витримати те навантаження, яке в нас є останні, ну, 10 років, скажімо так, відверто, а насправді найскладніше – це останні 2 роки. Нам треба всім жити, тому що все, що ми робимо, це заради життя. Дякуємо, звісно, нашому ЗСУ. Наше ЗСУ вони теж роблять саме заради нашого подальшого життя. Ну і вибір цієї п'єси, як на нас, він дуже важливий, тому що для мене взагалі, як для керівниці, важливий вибір хорошої якісної драматургії. Mm-hmm. Бо, перш за все, ну, як кажуть у Біблії, спочатку було слово, так воно і в п'єсі так само відбувається, спочатку було слово. Драматургія Ганни Яблонської, вона неймовірна. І це одеситка, молода дівчина, яка почала спочатку публікувати свої вірші в одеських газетах. Далі вона пішла до студії «Тур де Форс», театральної студії, яку очолювала Наталя Князєва. Вона почала розвивати себе як актриса, і далі вона почала писати свої п'єси. П'єси були визнані дуже-дуже хорошими. Ну, насправді, на той момент, якщо ми говоримо про українську драматургію, це були 2 драматургіні, які були подругами, це Наталка Ворожбіт і якраз Ганна Яблонська. За п'єсами Яблонської були поставлені декілька вистав у Великій Британії. Це був просто такий дуже швидкий шлях, дуже короткий шлях цієї молодої жінки, і вона просто вистрибнула нібито зі своєю драматургією. І вона йшла, і ця драматургія мала б можливість розвиватися і далі, але вона загинула в 11-му році під час теракту в Домодедово. Вона якраз тоді ще не було, а ми навіть уявити собі не могли, що буде війна. В 2011 році. І вона їхала якраз до Москви отримувати, вона ще не знала, але вона отримала першу премію за свою п'єсу «Язичники». Угу. І під час теракту в Домодедово вона загинула. Це ми вже сьогодні розуміємо, що це
що відбувалося тоді і за Поребриком, і чому були всі ці теракти. Ну, це перш, ми можемо говорити те, що це одна з перших жертв тієї війни, яка в нас є сьогодні. Дуже якісна, насправді дуже якісна драматургія. Ми, на жаль, мені здається, що на сьогодні в Україні ми не привертаємо стільки уваги. Зараз якраз ми згадуємо знов ім'я Ганни Яблонської, повертаємо її на українську сцену, тому що ми трошечки її незаслуговано забули всі, не лише в Одесі. А в Одесі перша постановка, це знаково теж, перша постановка на академічній сцені відбулася саме в Одесі. Uh-huh. І здійснив майже через рік якраз на річницю, на роковину загибелі Яблонської здійснив Сергій Проскурня. Це була якраз п'єса і вистава «Язичники». Вона відбулася саме на сцені нашого Одесько-українського театру. До речі, Олександр Сомусенко брав участь в цій виставі, зіграв там роль. Як актор, так. Як актор. Брали участь актори нашого театру, актори театру юного глядача. До речі, дружина Олександра Сомусенка була помічницею режисера. Це переплетено, це правда. А друга постановка, яка відбулася в Одесі на академічній сцені, це була вистава теж за п'єсою Ганни Яблонської, сімейні сцени, яку здійснив наш колишній керівник, художній керівник нашого театру Ігор Миколаївич Равицький. Це теж була така нібито вистава передчуття, тому що коли він обирав саме цей матеріал і те, про що там говорилося, ви знаєте, це, ну, насправді я теж от вже зараз повертаючись до тих часів, я розумію, що це було передчуття саме війни, саме в Равицький нібито то це сприймав. І сьогодні вже наш новий головний режисер театру разом з нашими акторами, він робить цю постановку. Ну, мені здається, що дуже плідна і дуже цікава робота, є цікаве рішення, і дуже цікава точка зору, але про це нехай кожен з глядачів, хто прийде, нехай він подивиться і зрозуміє, про що. Для кожного ця вистава буде про щось своє. Але мені здається, що і актори зацікавлені, і атмосфера між акторами, йде дуже плідна праця, і вони захопленням ставляться до цієї роботи. Так само і наші звуковики, це окремо написана музика нашим звукорежисером Віктором Чернівим, долучився до роботи, там будуть деякі цікаві моменти, і наш художник з освітлення Володимир Добовенко. Ну, можна сказати, що всі захоплені цією роботою, співпрацею, і така, ну, мені здається, що дуже-дуже хороша атмосфера саме на сцені. Це найголовніше. Пане Олександре. Завдяки саме Олександру, тому що... Завдяки вам, у тому числі, я розумію, що величезна команда працювала і на підготовчому моменті, і зараз буде працювати. Розкажіть, будь ласка, про підготовку. Команда ще працює. Так. Працює, бо зараз в мене був ранковий прогон, і далі вечірній, і так далі до прем'єри. Прем'єра, до речі, 23-го числа. 23-го числа ми о 18:00 граємо цю п'єсу, відправляємо її в щасливе плавання. Знаєте, перше, що змотивувало взяти цей матеріал, шукали п'єсу, а потім так відкриваєш інтернет і в мережах інтернету шукаєш лодочник, бо перевізник – це ж переклад у нас буде. Да. І всі пабліки б'ють ру. Ну, тобто, ми задаємо питання. Чекайте, чому так? Чому так, якщо авторка одеська, Одеса – це Україна, це український автор. Що сталося? Коли, в який момент ви поцупили цього автора? І це було, мабуть, одне з найважливіших... скажімо так, з найважливіших цілей для того, щоб повернути своє собі. Тобто це український автор, і це дуже якісна драматургія, як вже казала пані Юлія. Знаєте, що головне в цій виставі? Головне в цій виставі, що вона має терапевтичну функцію. Ага. Вона, як і всі вистави, які я роблю зараз в тілі українського театру, вона
дарує глядачу надію. Надія – це зараз дуже важливо. Мені здається, насамперед, кожен з нас зараз, відчуваючи, колись ми теж давали інтерв'ю з Нінель Валентіною Анаточою, заслуженою артисткою України, яка теж грає в мене в цій виставі, і вона сказала, що під час війни ми всі 300. Тобто в цьому є сенс, сенс так. Є в її словах, тобто психологічно так, ми є 300. І знаєте, дуже важливо, ця терапевтична функція, вона не тільки на словах. Що, який післясмак лишає який післясмак лишається від перегляду вистави. Угу. І зараз мені здається, що колосальна надія саме цією виставою. Хоча вистава про і про смерть, і про боротьбу, в першу чергу про боротьбу. А те, що вона гумор, но чорний гумор. Не страшно було братися за чорний гумор саме сьогодні, коли... Вона зробила так. Угу. Вона так зробила. Ви знаєте, це як з... Знаєте, як зі страшними дитячими історіями. Так. Дитина, коли тебе лякає, вона приходить і розповідає тобі якусь страшну історію, таким потаємним, таким голосом. Червона ручка, так? Так, червона ручка зараз вискочить. І знаєте, і всі дуже лякаються, бо щось, мабуть, з дитиною. Так, ні, все так. Психологічно це дуже вірно, бо поруч зі відчуттям страху є абсолютний сміх. Так. Тобто, ну, це через такі, сміх ми боремося зі страхом. Це такі, знаєте, це таке тонке розмежування між цим. Тому іноді це смішно, іноді це страшно, а іноді десь в якийсь момент ти розумієш, що, блін, а йдеться про твоє життя. Про твоє, саме про твоє, не тільки про якісь загальні речі, а саме про твоє життя, як особистості в тебе є, і, можливо, ти і є той перевізник. Можливо. А можливо, тебе повезуть в лодки. Як воно буде? А може ти на березі залишишся і нікуди не поїдеш? Як воно станеться, та це вже буде вирішувати глядач. Вони прийдуть, подивляться, скажуть, чи подобається, чи ні. До цього ми випустили виставу 1900-й «Легенда про піаніста». І вона дуже, я так розумію, сподобалась глядачу, бо все ж таки ця історія йде в нас, вона невеличка, в сенсі вона в форматі глядач на сцені, але вона дуже... Тут можна постукати? Ні, я не буду. Давайте, да, будь ласка, да. Вона дуже гарно продається, і я вважаю, що це успіх команди, це успіх нашого театру, і вона, в принципі, є такою дивною теж прекрасною історією, яка дає людям такий естетичний кайф, знаєте, тобто там... Я хочу додати, Саша взагалі робить вистави з величезним коханням до людей і дуже обережно ставиться, а сьогодні це важливо, до нашої нервової системи. Угу. Це такий релакс, це можливість, я не знаю, як це буде в цій виставі, але щодо 1900-го та в неділю рано зілля Кабала, це просто ти нібито відпочиваєш, ти навіть просто занурюєшся саме в цю виставу, яку ти дивишся, і просто забуваєш там на годину 20, на 2 години. Ти просто забуваєш. Олександр – класний психолог. Так, він вміє це робити. Угу. Так, і, до речі, так, він насправді класний психолог, тому що це можна побачити в його виставах. І от та атмосфера, яка зараз існує в театрі, в акторському середовищі, не лише в акторському, так як люди зараз і працюють, я розумію, що це завдяки саме Олександру, тому що він, ну, в нього, він значно більшу годину часу перебуває з акторами, аніж я знаю, що це все завдяки йому. Ну, бачите, люди, якщо у вас є бажання прийти до психолога, у вас є шанс, дійсно, просто прийти до психолога, посидіти там, щось порозповідати, знайти відповіді на свої питання. А можна прийти у театр, заплатити дешевше, ніж за психолога. Значно. Прийти не на декілька сеансів, а хоча б на один. Подивитися на таких же людей, які поруч з вами сидять, а у психолога, ну, практично нікого не буде, крім вас і психолога. Ну, тобто, переваг більше у театрі. Приходьте, будь ласка. До речі, як зараз люди ходять до театру? Ми розуміємо, що зараз дехто скаже собі, я не можу психологічно розважатися, я не можу ходити на такі вистави, на концерти і так далі, тому що війна.
Ви знаєте, це не зовсім так. Життя, незважаючи на те, що йде війна, життя продовжується. Якщо ми не будемо жити заради життя, угу, то нам нема про що говорити взагалі. Так. Люди закохуються, одружуються, народжують дітей. Йдуть життя, все йде так, як воно йде. Відбуваються якісь яскраві події. І якщо ми будемо самі себе обмежувати в цьому, ну, мені здається, що в нас і так забагато обмежень. Да. І в нас забагато цих навантажень. Тому мені здається, що правильно все ж таки ходити та отримувати естетичне задоволення. Ми так вже 300, да? Так. До речі, коли починалася війна, і в нас перша наша вистава була «Саша винесе сміття», це була перша рефлексія на те, що відбувається. Ось якраз Олександр Самосенко разом з Нінель Наточою – це головні дійові особи в цієї виставі. Вистава увійшла до фіналу фестивалю премії «Гра». Це, ну, такий наш український театральний «Оскар». Але це було одне ставлення до ситуації. Потім, коли ми почали працювати, до нас, ну, звісно, ми працюємо багато із військовими, працюємо із з волонтерами, і спілкування наше з психологами, до речі, якраз військовими психологами, воно привело до наступного. Вони нам сказали, все чудово, все супер. Але нашим військовим задля реабілітації, а ми всі потребуємо цієї реабілітації зараз, обов'язково потрібні комедії. Mm-hmm. Їм треба відволікатися від того, що з ними відбувається. І декілька вистав у нас насправді такі є. Ми спілкувалися саме з хлопцями, які приїздили прямо з окопів до нас. І коли людина, яка приїхала по формі, вона встигає на другий акт, і вона каже, слухай, я забув, звідки я приїхав, я стояв. Тут були оплески, я подивився на себе, а я забув, я на годину, я вистрибнув з того життя, і мені значно краще. До речі, зараз, ну, в Одесі більш-менш, Одеса все ж таки специфічне таке місто, у нас не завжди відбувається те, що відбувається в інших містах. До речі, я хочу зауважити на такому феномені, який відбувається зараз у місті Києві. Угу. Це перш за все пов'язано з виставою «Конотопська відьма», яку поставив Іван Уривський, який теж в нашому театрі є вистава його «Тіні забутих предків», він теж був головним режисером нашого театру. І ця вистава, квитки на яку не можна просто придбати. Угу. Вона лише виходить у продаж, і, ну, наприклад, наскільки я так зараз дивилась, на травень місяць вже квитків немає. Солдаут повний. А в театрі Івана Франка в Києві є величезна проблема, тому що зараз вони підробляють квитки театральні і продають їх на Еліксі. Вже керівництво театру звернулося до Еліксу, що ми забороняємо продавати ці квитки, тому що, ну, як це можна? Людина прийде і куди? Ні, там же складна історія. Я говорила з заступником директора з організації глядача. Він каже, Юля, ти не розумієш, це просто щось страшне. Я кажу, ну, це ж супер, що солдат, тебе перепередують. Да. Ну, каже, а що ж мені потім з ними всіма робити? Мені ж посадити їх немає куди. До речі, коли була проведена благодійна вистава, на цій виставі було зібрано на користь ЗСУ більш ніж 1 мільйон гривень. Це говорить про те, що люди йдуть. Так. І у Києві, не лише у Києві, теж ми їздили і Франківськ, і Рівне. Я просто бачу, що люди йдуть відволікатися. І це не погано, це не соромно, це нормально, абсолютно. Зараз ми користуємося деякими моментами, теж, ну, проаналізували, чому саме вистава «Конотопська відьма», чому вона так продається. Можу відверто вам теж сказати, вона так продається у Івана Сергійовича Уривського. В нього таке, ті, хто пам'ятають його вистави в нашому театрі, це «Тіні забутих предків», «Одруження», «Прекрасний рогоносець», «Останній день літа», «Турандот», це те, що він поставив в нас. Якщо згадають, у Івана Сергійовича, в нього таке трошки кліпове мислення. Угу. І сталося так, що це ідеально підходить для TikTok. Інстаграм і TikTok. TikTok. Да. І, до речі, я зараз теж дивлюся, що робить театр Франка. Угу. В них вийшла прем'єра вистави Дмитра Богомазова «Тартюф». Я зараз бачу, як це зроблено. Це знову... Ніби ти смартфон перелістуєш. Так, ти перелістуєш смартфон.
І воно дуже добре продається. Я думаю, що ми зараз теж почали, ну, слухати. Ну, це маркетинг, це нормально. Це повинно розвиватися, так, звісно. І ми користуємося деякими такими сучасними технологіями, тому ми будемо йти далі і будемо доводити до наших глядачів, ну, тому що ми ж адресуємо наші вистави до когось. Ми ж не саме для себе ставимо вистави. А ми маємо спілкуватися з нашим глядачем і розуміти, що, як він сприймає зараз інформацію, тому я думаю, що буде нормально. На сьогодні я не можу жалітися, що немає глядачів, є. До речі, теж є зараз такий теж одеський феномен. Це вистава «Ісус Христос Суперстар». Угу. Я зараз я не встигла ще, хоч хотіла бути минулого тижня на виставі, не вийшла, але обов'язково я прийду, обов'язково я подивлюся цю виставу. Я знаю, що вона йде не перша. Ну, по-перше, і назва хороша, і музика хороша. Я, наскільки знаю, відгуки непогано зроблена, абсолютно непогано зроблена на вистава. Навіть добре подивлюся сама, тоді зможу сказати. Як воно для вас, так? Воно для мене, але я вже зараз я вітаю наших колег з театру музичної комедії, тому що це важливо, коли в місті відбуваються багато театральних яскравих подій. Знаєте, людина прийшла в один театр, а мені сподобалось, пішла в другий, а тут теж сподобалось, а тут не трошечки так. Порівняла якось, починається нормальне театральне життя, коли це дуже важливо, і я радію безмежно, тому що в Одесі є повноцінне театральне життя. Відбуваються прем'єри, відбуваються спілкування. До речі, до нас зараз мають приїхати на гості з Києва, це будуть театральні критики, тому що нам теж важливо це, тому що спілкування з глядачем – це важлива історія, але ще треба, ну, театр не може знаходитись сам в собі. Дуже важливо спілкування між собою, і не лише між собою, а дуже важливий погляд саме театрального критика. Це складно зараз, тому що в Україні було декілька таких міцних театральних критиків, які писали, які друкували в якихось виданнях. Зараз є театральні критики, але вони менш пишуть, менше їх друкують. А нам важливо, щоб це було не сприймання, яке там все погано зроблено, або навпроти, о, ви такі молодці, що слів немає. Да-да-да. Має бути професійний погляд на ту чи іншу подію, тому що, можливо, щось буде нам не зовсім приємно, а можливо, нам навпроти буде дуже щось приємно. Зробити висновки якісь. Так, ми зробимо, це обов'язкове таке спілкування, тому ми запросили, до нас їдуть із Києва, до нас їдуть наші колеги, їде директор, художній керівник Рівненського театру, тому що, ну, це теж що відбулося в країні, і те, що зараз ми продовжимо, спілкування між театрами, задля того, щоб ми не варилися власному соку, а щоб ми мали можливість теж подивитися щось в когось підтягнути. Щось, таке, щось собі змінити. І це відбувається, це чудово. Ну, це буде така теж всеукраїнська, мені здається, подія. Дуже чудово, що є таке театральне життя, в яке ми можемо з вами поринути, одесити, гості нашого міста, всі 23 лютого. О 18. О 18.00. Український театр чекає на вас, приходьте. І особисто Олександр Самусенко. Актори буде Олександр зустрічає буде зустрічати. На Юлія буде зустрічати вас. Всі готові. Я і сподіваюся, що і ви готові сприймати все це і пройти таку психологічну реабілітацію, хоча б на півтори годинки. Тож, зануритися, будь ласонька, у театр на цього перевізника, який чекає вас, щоб ви або переїхали, або стали самим перевізником, або залишилися на березі, щоб ви самі собі вирішили, хто ви і де ви. Обов'язково до театру. Юлія Пивоварова, директорка та художня керівниця Українського театру імені Василька, сьогодні з нами. Дякую вам. І сьогодні Олександр Самусенко, головний режисер Українського театру і режисер саме цього перевізника, який 23 числа чекає вас. Дякую. Дякую. І дякую всім вам. Тримайтеся, українці. Бачите, є шанс реабілітувати себе психологічно. Приходьте, будь ласка, до Українського театру. Де і взагалі до всіх театрів ходіть. Вони вас чекають, ну і ви цього потребуєте. Тримайтеся, залишайтеся з першим міським. Зустрінемося незабаром.